була державна 105 мільйонів, якої наразі повністю вистачає, щоб завершити будівництво. Після того останнього ми зробили коригування для того, щоб зробити, як ви бачите, прилеглу територію, тому що проєктом це передбачено не було. Значить, також ми виділяли з обласного бюджету біля 20 мільйонів для того, щоб привести тут у порядок всю абсолютно територію. Але це не лише, умовно кажучи, там асфальт, плитки і все. Тут так само закладені комунікації, в тому числі для того, щоб їх тут перекладали і сунути. Місто долучилося для того, щоб зробити прилеглу територію сусіднього парку, для того, щоб воно виглядало якось логічно, а не, знаєте, цей об'єкт був такий серце, новобудова, а все інше, ну, воно не досить у такому гарному стані. Загальна кошторисна вартість на сьогоднішній час 255 мільйонів гривень. Із них 150 – це гроші обласного бюджету. Як мінімум.